відомо багато. Я ще цей місток пам'ятаю із свого дитинства і пам'ятаю, як він перший раз повалився. Тоді ще не було ставка. Там ставок у нас здоровий, бачили ви, мабуть. Не було ставка, і йшли криги. Весною, як піднімається вода, йшли криги. І це було на моїх очах. Йшли криги, ми тут на мостку стояли, і вони прямо вдарили. І два ряди свай повалилося. Він був отак звалений. І тоді керівництво колгоспу прийняло таке рішення, що не будемо ми його ремонтувати, тільки зробимо прохід дояркам. І з чотирьох рядів свай залишили два. І це вони з тих пір і служать. Це ж було, це я ще в школу ходив. Це було 35 років назад. Та ти там 35, 45. 40. Років 40 назад це було. І це з тих пір тут. Ще спочатку їздили легкові машини, УАЗики їздили, а потім вже перестали. Вже зробився цей місток тільки пішохідний. А тоді, як був повноцінний міст, це була головна дорога, не було ставка, головна дорога цього села була. Йшла вся техніка колгоспна їздила. Ну, тоді, звісно, які їздили механізатори всякі, падали з мосту цього і трактори, і комбайн падав. Це пам'ятаю добре, як комбайн нажався на цю сторону, висів. Це був стратегічний міст, розказував дядька мій у Велику Вітчизняну. Сюди німці йшли. З Трудового і туди. І відступали теж по цьому мосту. Це місто ще Атрошенко обіцяв відремонтувати, як перший раз балотувався у народні депутати. Виступав у нас у клубі. Всяке буває. Так уже і клуба немає, вже ніде йому виступати. А ви подумайте, коли це було, як він йшов у депутати. Це було вже 20 років назад. Там люди живуть, небагато, але живуть, їм вже треба сюди йти. Приїжджаєш сюди в магазин, який виїзна торгівля. Так, да, ремонтували ми його в цей міст, і якийсь теж депутат, вже я не пам'ятаю, який. Теж обіцяв дати грошей. Я збирав ще людей місцевих тут, заготовляли в лісі матеріал і теж забули. Так я до сих пір винен місцевому агролісгоспу 400 гривень.